Детальніше про роботу помічника ветерана будемо говорити з Інною Скакун, завідувачкою сектору у Вінницькій області Міністерства у справах ветеранів України. Вітаю вас. Доброго дня. Власне, перший випуск помічника ветеранів, їхнє працевлаштування, вони будуть в маленьких громадах чи у великих обласних центрах працювати в офісах? Наші помічники ветеранів будуть працювати в Вінниці, переважна кількість їхня, а далі в територіальних громадах, визначеним військовою адміністрацією нашою, 6 територіальних громад. І от із цих 6 територіальних громад наші помічники ветеранів поїдуть і будуть там допомагати нашим ветеранам та членам сімей загиблих. А це які регіони? Це є Хмільник, Згайсина, Стульчина, Могилів-Подільський. Чи реально, щоб у кожному, навіть невеличкому селі, були такі помічники? Реально. Реально, і ми плануємо, ми маємо підготувати досвідчених фахівців, менторів, які би могли надавати якісну соціальну послугу. Адже наша війна, яка всеукраїнська, вона захоплює всі села, міста, територіальні громади, вся Україна у війні. І тому ми маємо докласти зусиль, щоб в кожній територіальній громаді, в кожному містечку були ті ментори, ті люди кваліфіковані, досвідчені, які б могли допомагати нашим ветеранам, захисникам, захисницям, а також їхнім членам сімей, тим матерям, тим жінкам, які не дочекались своїх чоловіків, батьків, синів, могли отримати якісну послугу. Вони мають відчувати, що вони не одні, і отримувати ту турботу, психологічну підтримку, тобто не тільки зі знанням законодавства і допомог різних державних установ, а також і психологічна допомога. От якщо загально, яку підтримку після повернення найбільше потребують наші захисники? Найбільшу підтримку психологічну. Суспільство наше має готуватися до приходу наших захисників, захисниць, бути готовим сприймати їх такими, як вони є, поважати з гідністю, з любов'ю до них, з таким, що завдяки їм ми маємо нашу незалежну Україну. Це наші герої. Тому кожен від малого до великого має зрозуміти, з розумінням ставитись до тих, хто повертається з війни. Наскільки змінилися потреби ветеранів за ці останні 9 років, якщо порівнювати АТО і повномасштабну війну? Не порівняти повномасштабну війну із АТО. Справді складна ситуація в усіх напрямках. Саме основний напрямок – це психологія наших військових, які повертаються, захисників, захисниць, які навіть ще не комісовані, а ті, хто прийшли на ротацію. Або ж проблематика з протезуванням. Знаю, що нагальна потреба у нас в протезах по руках, що черга більше року по протезах на руки. Тому виклик буде такий, що потрібно буде ті протези не тільки нові, якби, розумієте, після того, як протез новий поставлений, проходить певний період, і наші кісточки відростають. І тому потрібна буде заміна. Це питання актуальне в тому, що першу допомогу надали. Протези, ви ж знаєте, не дешево. Це дорога конструкція, що вона функціонувала, дякуючи нашим закордонним партнерам, багатьом країнам, які допомагають нам. Але і в подальшому нам треба думати про те, що це буде не одна конструкція з протезів, тому що організм наш людський має властивість відновлюватися. І той протез потрібно буде міняти з певним, кожна людина індивідуальна, відновлення йде індивідуально, в одного швидше відростає, в іншого повільніше. І потрібна буде заміна. А це дуже великі кошти. І з цим я стикалася, коли наші хлопці з АТО поверталися у ООС,
от без рук, без ніг, без кінцівок, так? І у них не було коштів саме на протезування. Каже, да, мені допомогли закордонні партнери, ми їздили туди, нам зробили все класно, все добре, все чудово. Але, каже, от відросла частинка кісточки на нозі, і мені потрібно нове. І я, каже, збираю, я прошу кошти, ходжу по організаціях, волонтерство. Прошу, щоб мені надали кошти на новий протез. А зараз ми говоримо про більші масштаби. А зараз більші масштаби, і ми мусимо підготуватися. Ми мусимо заздалегідь підготуватися до тих проблем, які будуть виникати на життєвому шляху. Дякую вам. Так, будь ласка. Інна Скакун, завідувачка сектору у Вінницькій області Міністерства у справах ветеранів України, була у нашій студії.